Підземні ріки течуть. Атер. Глава перша. Ніж з посвистом розітнув повітря і увійшов у тверду деревину стола. На четверть леза. Досить, я не можу більше чекати. Хона звикла до запального характеру свого чоловіка. Тому запізно зрозуміла, що цього разу його балачка незвичайна. Люба, мені 53 кляті роки. Сказав він, наче жінка намагалась це заперечити. Цілком можливо, що її мовчання було надто напруженим, чи нерви в обох надто розхитані. Мій батько в 60 власноруч будку для собаки збудував, а тут кілька кілометрів пройти. Минули 3 роки відтоді, як опустилася темрява. Селище, де мешкали Думен і Хона, опинилась поза радіусом її поширення, як і майже вся решта світу. Накрило лише місто та кілька клаптиків прилеглих полів. Дума, ти чудово розумієш, що річ не у відстані. Я не сумніваюсь у твоїй спроможності дійти хоч до екватора, бо ти з біса впертий, але що? З неба злетять чорні янголи й уб'ють мене? Дум тяжко підвівся. Коротка борідка і пишні вуса надавали йому схожості з Мефістофелем, а сережка у лівому вусі – з піратом. Невисокий на зріст, але широкий у плечах, цей чоловік міг уособлювати впертість і впевненість. Хона, попри всю мою любов до тебе, іноді ти мене просто вбиваєш. Це ж наша дитина, наш онук. Цього жінка не витримала. Годі було сподіватись, що звинувачення у байдужості до власної доньки пройде повз вуха матері. Вона ледь не зірвалась на крик, але останньої миті опанувала себе й, карбуючи кожне слово, промовила. Думай, що ти верзеш. Вологе повітря довкола ледь не дзвеніло від напруги. Запала пауза. Достатня, аби Дум збагнув свою помилку. Недостатня, аби той виправдався. Я не менш за тебе хочу побачити родину, але чи багато користі їм буде з того, що їхнього батька схоплять мародери на підступах до Атеру, а мати лишиться вдома у невіданні. Я піду озброєний. Уже не так впевнено, відповів чоловік. Хона зрозуміла, його запал минувся. Час наводити свої аргументи. Щоправда, цього разу обстоювати власну позицію було важче, мабуть, через те, що десь глибоко всередині вона була згодна зі своїм чоловіком. Їхня дискусія вже майже згорнулась до звичайного побутового базікання, коли раптом Дум обережно взяв свою дружину за зап'ястя. Долоні чоловіка знали багато різноманітної праці, тому були шорсткими і грубими. Але їхній дотик завжди заспокоював Хону, хоч би в якому стані вона була. «І все ж я маю піти», – голос її чоловіка звучав напрочуд, м'яко та врівноважено, ані сліду від нещодавнього вибуху. Менш за все мені хочеться залишати тебе одну, але я швидко впораюсь. Ми потрібні нашому онукові. Знаєш, до чого оті знаєш, звісно ж знає, всі ці суперечки, вони не тільки через те, що я хвилююсь. Тобто, звісно ж, я хвилююсь, але думаю, я піду з тобою. І таким довгоочікуваним, таким жаданим було те одкровення, той дозвіл від збентеженої коханої жінки, що Дум на власний подив погодився.